ефірі програма «Про важливе». Сьогодні у нас в гостях голова Шумської районної ради, голова районної організації партії «Блок Петра Порошенка «Солідарність» Тарас Корець. Вітаю вас. Доброго дня. 14 жовтня у селі Антонівці Шумського району відбудеться літературно-мистецький фестиваль «Луни повстанського краю» з нагоди 76-ї річниці створення Української повстанської армії. Розкажіть більше, що запланували. Насправді, фестиваль «Луни повстанського краю» є традиційним для нашого району. Хочу сказати, що він є і місцем зустрічі для як і учасників повстанського руху, так і їх нащадків, а також любителів історії і поціновувачів якраз культурно-мистецької спадщини учасників українсько-визвольних змагань часів діяльності Української повстанської армії. Зокрема, всі заходи почнуться о 9-й годині ранку із святої літургії в повстанській капличці, яка відновлена на тому місці, де очевидцями було вказано, що вона була в свій час. На 10:30 відбудеться панахида на повстанському цвинтарі, а на 11-ту годину вже відбудеться власне відкриття фестивалю «Луни повстанського краю». Все це буде проходити одночасно із можливістю ознайомитися із об'єктами інфраструктури та самого музею. Зокрема, на території знаходяться, як кажуть, такі речі, які носять хороший такий інформаційний характер про табір, який, власне, і функціонував. Це інформаційні стенди, це буде і зброя, це будуть і речі вжитку. Ось це будуть і в костюмах, як кажуть, одягнені, як би того часу, воїни УПА, де можна буде зробити і фотографії. Це можливість пройтися алеєю із кам'яних брил, де підписані мешканці із сіл нашого району, які, власне, були задіяні в діяльності Української повстанської армії. Тобто цікаво буде усім, людям різних поколінь, цікаво, так? Цікаво абсолютно буде усім. Кожен знайде для себе те, скажімо, що його цікавить найбільше. Це буде і пісня, це будуть і поезія, це буде, як кажуть, і духовне наповнення, з якого розпочнеться, власне, фестиваль. Пісні повстанського краю виконуватимуть аматорські колективи і професійні. Як вони збирають оцей фольклорний матеріал? Хочу сказати, що кожен рік, коли проводиться фестиваль «Луни повстанського краю», він якраз і об'єднує виконавців як і місцевих, так і гостей. Ось були і професійні колективи, і професійні виконавці. В основному в цей фольклор повстанської тематики він зібраний із розповідей учасників національно-визвольних змагань. Він зібраний із письмових джерел, які були знайдені при якраз дослідженні архівів УПА, до яких вже, до речі, відкрився доступ і в архівах колишнього НКВД, КГБ. І все це потрохи починає відроджуватися, і зараз ми маємо можливість ознайомлюватися якраз із мистецьким таким наповненням діяльності Української повстанської армії. Ці матеріали збирають самі колективи, які виконуватимуть ці пісні? Це збираються і колективи, і громадські активісти, і для того, щоб вони могли бути знайомі широкому загалу, щоб їх могли використовувати в ужитку, і якраз саме до таких от заходів у нас відбудеться в неділю. Як щодо дослідження самої історії УПА, що потрібно для цього? Історія УПА – це одна із малодосліджених сторінок історії нашої держави, з однієї сторони, а з іншої сторони – це якраз той період історії, який ми повинні досліджувати, оскільки саме тут ми бачимо, що українці боролися проти тоталітарних режимів, як і німецького, так і радянського. І бачимо надзвичайно таку серйозну військову організацію, яка була і ідеологічно підготовлена, і виконавців самих. Поряд з тим, в діяльності Української повстанської армії чітко простежується серйозна військова підготовка. Ми бачимо колишніх офіцерів, як кажуть, радянської армії, які попереходили, відповідно, принесли свої знання. Ми бачимо продовження поряд з тим і військового досвіду холодноярців. Ми бачимо військовий досвід і німецької армії, тому що українці також служили в військових формуваннях Німеччини, а потім по команді, можна сказати, вийшли і зброєю повернулися на захист своєї держави.
Тому, вивчаючи історію Української повстанської армії, ми показуємо усьому світові, що ми не є меншим братом Росії, що ми ніколи не були згідні із долею рабів, а брали в руки зброю і захищали свою землю. Для того, щоб на своїй землі вільно спілкуватися своєю мовою, берегти свої звичаї, традиції. І для того, щоб, власне, гордо доказати, що ми українці своєю давньою історією, своїми давніми традиціями. Історія Української повстанської армії – це якраз та частина нашої історії, яка говорить, що кожного періоду народжувались нові і нові покоління борців за незалежність України. Знаємо також, що в Антонівцях облаштовано історичний музей «Просто неба». Які матеріали можуть оглянути відвідувачі і чи можуть вони відчути атмосферу цієї епохи? Дійсно, це є унікальний музей, таких є небагато, тому що якраз тут діяв свій час штаб, яким керував Іван Климишин, Крук, відповідно. І це був не просто штаб, це був великий повстанський комплекс, в який входили і оточуючі села, адже тут була своя, і, кажуть, миловарня, і аптека, де збирали лікарські трави, рослини для приготування мазей, настоїв. Тут була лікарня, тут були старшинські, підстаршинські школи, тут були сестринські курси. Це був навіть невеличкий м'ясопереробний цех в селі Антонівці, тому що треба було заготовляти їжу. І рад майстерень, необхідних для функціонування, як кажуть, військового такого формування, як Українська повстанська армія, саме якраз військові округи Волинь-Південь. Ось. Скільки часу існує вже цей музей на території? Цей музей існує з кінця, із 1992 року, і з того часу він лише розвивається. Кілька місяців тому у Шумському районі дослідники знайшли масове поховання воїнів УПА. Наскільки важливим є ця знахідка для дослідження історії Української повстанської армії? Це надзвичайно важлива знахідка, якщо так делікатно сказати. Це не просто знахідка, це якраз є доказ того, що радянський режим робив з українцями, які хотіли своєї незалежної держави. Яким чином нам вдалося знайти? Ми мали свідчення очевидців, сучасників, які говорили, що воїнів, які були закатовані під час допитів, Української повстанської армії. Ті, які загинули в боях, їх привозили і біля відділу тодішнього НКВД брали на впізнання. Вони сиділи. Якщо хтось з родичів помічав, вони зразу його заарештовували, допитували і так далі, і засуджували родину. А були й такі, яких і не могли впізнати. Були такі, яких родичі спеціально не хотіли видати, що це їхній родич. Якщо кілька днів це загрожувало їм якоюсь розправою повністю з боку радянських? Звичайно, розправою, висилкою звідси. Так. І якщо там днів 2-3 нікого не впізнавали, то таємно вночі брали їх і ховали в окопі часів Першої світової війни, який був розташований на околиці Шумська. І не завжди закопали глибоко. Було так, що собаки роздирали, діставали, кажуть, і понівечили тіла. Було так, що вночі родичі викрадали своїх рідних і таємно ховали на цвинтарі. Маючи такі свідчення. Ми також з тим попрацювали в архівах КГБ, де знайшли також одну із доповідних записок про те, що доповідали, що під час однієї з передних операцій був вбитий хтось із керівництва УПА. І сюди прислали людину, яка би могла впізнати. Із Тернополя це їхав теж один із офіцерів НКВД. Але тіла на місці не знайшли. Тіло було викрадене таємно і поховано. Справа в тому, що нема могили, нема пам'яті. От таким чином поступав тодішній радянський режим із воїнами Української повстанської армії. Решту, кажуть, вони цього поховання старалися ніби зробити, що це скотомогильник. Там були і домашніх тварин, скелети знайдені, потім загорнуті глибше. І прокопавши 75 метрів цього копа, було знайдено 14 рештків. Тобто, що ми маємо? Ми маємо реальне підтвердження того, що тих, як кажуть, відомостей з історії Української повстанської армії, які лише переказувалися від одного, як кажуть, до іншого, так, це були усні свідчення. Ми з відкриттям архівів знайшли документальне,
І ось ми знайшли, власне, тих хлопців, які воювали. Що з цим робиться? Порушена кримінальна справа, тому що знайдені рештки. І зараз є ухвала суду про проведення судово-медичної експертизи. Ну і що це робиться? Нам потрібно задокументувати чітко, юридично правильно це зробити, що, щоб встановити час смерті, причину смерті, вік і взяти генетичні зразки. Для того, щоб з часом могили тих хлопців, кажуть, були підписані. Тому що маємо досвід наших сусідів в Польщі, Литві, та й в Росії це робиться. Коли створені банки даних генетичних зразків, і коли родичі звертаються, що мій дід, чи моя бабуся, чи хтось з родичів був задіяний в підпіллі і загинув, орієнтовно в, яку, там, от, в певному місті, то тоді береться генетичний зразок цього родича, і того, що ми відібрали, і так можна встановити осіб. Для того це планується зробити, і в майбутньому буде організовано їх перепоховання, а на місці знайдення також буде встановлено, як кажуть, пам'ятний хрест, такий от собі невеличкий меморіал. Воїни УПА боролися за незалежність України, а з 2014 року, після вторгнення російських військ до нашої держави, тисячі військовослужбовців також пішли захищати рідну землю. Ми можемо говорити про якісь історичні паралелі? Звичайно, можемо говорити. Як і 76 років тому, хлопці з зброєю в руках захищали нашу землю, захищали свій народ, так само і зараз. В козацьку добу ми знову ж таки маємо ті такі ж самі приклади, в княжу добу такі самі приклади. На жаль, якщо проаналізувати нашу історію, то це історія боротьби. І кожне покоління зброї в руках хотіло відстояти незалежність своєї держави, боролися за свою свободу і якраз, мабуть, хоч і сучасний світ, цивілізація ніби на такому рівні, що всі усвідомлюють, наскільки шкідлива війна. Але, на жаль, вона є. Вона ведеться тільки ще в інших, як кажуть, вимірях, це інформаційно мається на увазі, але і маємо і збройний конфлікт, який хочуть подати як міжособиці в нас, які далеко не є. Тому що російська пропаганда, вона завжди відзначалася, як кажуть, такими шовіністичними і загарбницькими, як кажуть, характерами. І саме вшановуючи 14 жовтня, День козацтва, День УПА, День захисників України, ми тим самим вшановуємо всі ті попередні покоління, які були на захисті своєї держави, свого народу. Тому ми повинні розглядати історію Української повстанської армії як приклад для виховання майбутніх поколінь. Майбутніх патріотів, які ніколи не задумуються, в яких ніколи не здригнеться рука і серце стати на захист своєї держави. Наскільки захищені зараз права бійців, які обороняють територіальну цілісність України? Які пільги їм надає держава? Значить, зараз є пільги, це пільги на оплату комунальних послуг. Надається можливість отримати безкоштовно земельні ділянки в користування. В основному це ділянки сільськогосподарського призначення. По 2 гектари, так, з яких уже 121 ділянка передана у власність, і на 161 ділянку видані відповідно дозволи управлінням Держгеокадастру. І зараз здійснюється виготовлення технічної документації для того, щоб зареєструвати на них право власності. Поряд з тим, в школах діти військовослужбовців забезпечуються безкоштовним харчуванням, а також путівками для оздоровлення. Самим учасникам ветеранам АТО також пропонуються путівки на оздоровлення. Тобто ми повинні шанувати своїх героїв і їх всіляко підтримувати. Як ви будовуєте стратегію популяризації історії в районі? Хочу сказати, що наша історія, вона ще є, не є досліджена повністю, тому що кожен загарбник, який приходив на нашу землю, він старався нашу історію всіляко спотворити, всіляко її наповнити тим, чим вигідна вона йому. І зараз ми повинні це подолати. Для того якраз от вшанування воїнів Української повстанської армії – це також і вшанування тієї епохи історії. Для цього проводиться в районі ряд заходів культурно-мистецького спрямування, спортивних змагань, які приурочуються річницям. Вшанування пам'яті відбувається на місцях
повстанської якоїсь слави, що в нас є не одне місце, це є ряд криївок і бункер, де була друкарня розташована. А також хочу сказати, що досить таким от важливим і, може, прикладом, це є участь молоді в громадських організаціях. Для прикладу, це Пласт, який в нас досить активно розвивається. І якраз до Дня Незалежності, вже другий рік поспіль, у нас проходить пластовий табір «Антонівці нескорені», вторий був 2017 року, 2018, якраз на місці, де колись був штаб військової округи УПА «Волинь-Південь». Ось це теж така вже хороша традиція, тому що до нас приїжджають дітки і не тільки, як би сказати, з сусідніх районів нашої області, але і з інших областей. Тобто це все є ті кроки, які дають можливість поглянути на історію нашої держави зовсім по-іншому, ніж до того часу виховували, наприклад, наших батьків. Маєте можливість запросити усіх охочих до себе відвідати фестиваль? Усіх охочих тернополян, гостей міста, бажаючих запрошуємо в неділю 14 жовтня на фестиваль повстанської пісні «Луни повстанського краю», де ви зможете отримати, як кажуть, багато позитивних вражень, перенестися в епоху існування повстанського табору, а також скуштувати смачної каші з польової кухні. Я дякую вам за розмову, дякую за те, що завітали до нас у студію. Нашим глядачам нагадаю, сьогодні у нас гостя був голова Шумської районної ради, голова районної організації партії «Блок Петра Порошенка «Солідарність» Тарас Корець. Це була програма «Про важливе». Зустрінемось!